Thank you.
Дякую.
То есть величина. Дарина Смурушкова, Смирчина, Дей. Ну,
знаю, де. Піднімаємося і... Священнику і всім мешканцям румунських парафій, сотвори Господи, многая і благая літа. Многая літ, благая літ, благая Щиро вам дякуємо, тепер будемо співати «Многая літа» по-румунськи. Ла мульціані косе не тати себе в'ядомну, то чи дори зіле се мі не сі перечіре. Ла мульціані се двох хлопців, двох жертвенних хлопців хочу, щоб несли ікону Теодора Ромжі. Будь ласка, голоситися, двох жертвенних. І одного, щоб взяв такого майсильного, аби взяв апаратуру на себе. Благословляю. А двох жертвенних ікону Теодора. Наперед, наперед, Сем, хочу Сем. Дякуємо! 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 Дякуємо!